І взагалі, стань з холодного ящика, все простудиш, дітей не буде. Сиди. О. Так, збирайся, сідай на дітей з садіку трьох привезеш. Кого? Хлопчиків? Не знаю! Бери всіх, хто в синіх куртках. Добре. Зі школи семеро забереш. А їх як впізнаю? Я всіх помалювала зеленкою, як гусят. Забираєш. Добре. Щось купити? По дорозі хліба купиш. Добре. Мішок досиш? Я даю. Мішок на хліб. Значить, тако, купиш капусти, картоплі і моркви. То що мені, з зілом їхати? З зілом їхати? А чим? Мотоциклом їхати? Ти ж з зілом їхати. Боже. Вітальчук, я тебе ще одне попрошу. Що? Ще одне. Давай зупинимося з тими дітьми. Хватить вже. Ну, що ти таке говориш? Ну, ти ж знаєш мою найзаповітнішу мрію. Я знаю. Я знаю. Ти хочеш мати повноцінну футбольну команду. Во. Ото 11-те. Вистачить. Ні. Мені треба ще 5 запасних. Я тобі зараз не знаю.